А почему же українці до сих пор не нанесли удар по Москві? Таке логічне запитання поставив один із пропутінських блогерів – Кирил Федоров. І ніби наврочив. Не пройшло і доби від публікації його відео, як на Росії трапилося нечуване. Срочні новини приходять в ці хвилини від прес-служби Кремля. Сьогодні ночью київським режимом була совершена попытка нанесення удара безпілотними літальними апаратами по кремлівській резиденції президента Росії. Два безпілотних летательных аппарата были нацелены на Кремль. В сообщении отмечается, что президент России не пострадал. График его работы изменений не претерпел. Продолжается в обычном режиме. Я кто кажет слово на три буквы? Увы. Все. Удар по Кремлю викликав неабияку паніку серед росіян. Просто пи***. А если бы там была не граната, а ядерная грязная бомба или химическое оружие, радиус загрязнения, представляете? Я не понимаю, в Кремле вообще головой думают? Банковая почему еще стоит? Почему Киев еще не стерт с лица земли? Провокация, нацеленная на ответ Кремля, чтобы выпросить еще больше вооружения. Мол, мы такие несчастные, нас тут с землей равняют. Одно слово – нечисть. Когда же ответка? Надеюсь, будет в 100 раз больше бавовн, чем за Крымский мост. Да ядеркой пора лупить. Певний відчай просочувався і у коментарях пропагандистів. Якщо вже летіли в направлении Кремля, так, і в ночне время это было допущено все-таки, да, ну, это ничего хорошего не сулит нам. Тим часом Ольга Скабєєва не повірила власним очам. А от пропагандистка Маргарита Симоньян знову задала риторичне запитання. Може, тепер почнеться по-настоящему? Запанікували і рашистські депутати. Голова Держдуми Володін згадав про тероризм. Теракт в отношении президента – это нападение на Россию. Киевский нацистский режим необходимо признать террористической организацией. Зеленский, отдавая приказы на совершение терактов, встал в один ряд с другими международными террористами. Тільки от він, мабуть, забув, що саме президент його країни здійснив вже сотні терактів в Україні за більше ніж рік проведення так званої СВО. Ну а черговим доказом терористичного режиму в РФ став заклик ще одного посіпаки – Журавльова. Нужно прицельно бить по центру Києва, уничтожить офіс президента, розрушить до основання Верховну Раду, Генштаб, здания, в которых располагаются украинские спецслужбы. І поки росіяни продовжують звинувачувати в усьому Україну, прес-секретар Володимира Зеленського Сергій Никифоров спростував причетність українців до бавовни у Кремлі. У нас немає інформації про так звані нічні атаки на Кремль. Але, як неодноразово заявляв президент Зеленський, усі наявні сили та засоби Україна спрямовує на звільнення власних територій, а не на атаку чужих. До того ж, у прес-службі президента України припустили, що такий інцидент чергове нагнітання ситуації перед 9 травня. Відтак росіяни, ймовірно, вкотре роблять показову виставу, аби виправдати вчинення чергового масштабного теракту на території України. Альона Шевченко спеціально для Апостроф ТВ.